ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі «Інтернет» за версією першого ділового. Цього року російських бізнес-туристів в Україні стало більше на 26% порівнянні з аналогічним періодом 2015 року, повідомляє кореспондент НЕТ. Високий попит на бізнес-поїздки в Україну підтримується представниками нафтової промисловості. Ощадбанк хоче отримати від Росії компенсацію за захоплення майна в окупованому Криму на суму понад 1 мільярд доларів. Про це повідомила прес-служба банку, передає «Нове время». Таким чином фінустанова починає новий етап в претензії до Росії в рамках двостороннього договору про захист інвестицій в окупованому Криму. Оператор газотранспортної системи ПАТ «Укртрансгаз» до кінця поточного року планує оновити парк автотранспортної техніки підприємства на загальну суму 190 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба «Укртрансгазу», передає газета UA. Згідно плану, заплановано придбати 215 одиниць транспорту. ДП «Антонов» приступило до масштабного розгортання серійного виробництва транспортного літака Ан-178, який на поточний момент проходить сертифікаційні випробування, інформує «Ліганет». Ан-178 вже виконав більше 100 польотів загальною тривалістю 160 годин. В даний час літак готується до виконання навантажувальних і розвантажувальних робіт. Компанія Uber у першому півріччі отримала збиток у розмірі 1,2 мільярда доларів, а можливо і більше. При цьому основна стаття витрат – виплати водіям. Такі дані наводить агентство Bloomberg із посиланням на свої джерела, інформує портал Finance.ua. Збиток за перше півріччя отримав навіть підрозділ у США, а це 100 мільйонів доларів. Незважаючи на те, що Штати є основним ринком компанії і в першому кварталі там удалося втримати прибуток. Таким був рейтинг бізнес-новин у мережі «Інтернет» за версією першого ділового. Залишайтеся з нами.